У новий рік з переломами. Тільки за минулу добу у лікарню на Матейки поступило майже 10 пацієнтів, які постраждали через ожеледь. Завідувач міським травматологічним пунктом Ігор Непорадний каже, в основному це старші люди віком від 50 до 60 років. Травми різні – від забиття та розтягнень до серйозних переломів, які потребують хірургічного втручання. Є переломи кісток гомілки зі зміщенням, які вимагають операції. Є переломи плечової кістки, які при банальному падінні бувають такі зміщення, що без операції не обійтися. От вчора була жінка, яка впала, в неї просто кусочок кісточки від плечової відлетів, який ми так розцінили, що він невправимий, його треба тільки оперувати. Ігор Непорадний стверджує, ситуація типова для цієї пори року, адже на зиму припадає найбільше випадків травматизму через слизькі тротуари. У свою чергу мешканці міста нарікають, якщо у центральній частині пішохідні доріжки здебільшого чисті, то в мікрорайонах ситуація критична. На окраїнах є проблема, особливо вулички такі не дуже помітні, так що влада була в грудні. А як? Але нічого, вдало. Що дуже слизько було в місті. На щастя, ніхто з моїх рідних не постраждав, але є друзі, які вже зверталися в травмпункт через те, що вони падали і задавали собі якихось таких травм. Буквально вчора ввечері так само я йшов з роботи і ловився вже за карніз будинку, який був поруч. Особливо плачевна ситуація – це в батьків з маленькими дітками. В силу обставин має можливість спілкуватися і дуже довго добираються, дуже довго йдуть і справді переживають за те, як мають йти, щоб дитина не травмувала себе, щоб мама разом з нею не впала. Медики прогнозують, кількість травмованих зростатиме, адже теперішні погодні умови зі слабкими морозами та постійними опадами у вигляді дрібного дощу провокують ожеледь, а через відсутність снігу навіть легке падіння може мати важкі наслідки. Снігу нема. Практично самий тільки лід. Людина, коли падає в м'який сніг, коли в нас багато снігу і коли його не чистять, люди падуть. Ви навіть їдете на роботу, ви бачите, там впав, там покузнувся, але обтрусився і пішов на роботу, тому що сніг м'який, сніг амортизує. А тут зараз паде до твердої землі і практично шансів нема. Тому медики радять мешканцям міста, особливо у похилого віку, найближчими днями без необхідності не виходити з дому. Максим Вепрек, телеканал 402.